Акуратно, менше, я сказав, пити. Кажу кліп. В моїй творчості, в принципі, це найдорожчий кліп, бо там кадри з мого фільму «Дізя» перший раз. Я там перший раз цілуюсь, перший раз будуть люди ревнувати, перший раз будуть любити, перший раз ви зрозумієте, що я можу бути інакший, не смішний, а романтичний. Я так як одівся, так цілий день ходжу. Треба що робити? Передягнутися і нарешті увійти в форму, співати. Сьогодні будуть нові пісні. Я і Сара. Вихідний. І стара пісня «Моя любов», яку ви давно вже знаєте. В концертах можна купу апаратури ставити. Крутої, екранів, світла, фейерверків. Але якщо нема того, контенту між людьми, нічого тебе не врятує. Ай, попо прийшло мене привітати. Самі ліпші на світі. Ай, попошки, раз, два, три, вітаємо, Зізя. Вітаю! Зараз буде хлопчик. У нього трошки проблеми здорові. Здоров'я, але була моя в мрії привізні спеціально. Але я думаю, що з моєю допомогою. Ну все. Ти пам'ятаєш записав? Так. Оце. Дивись. Привіт. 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 Я дякую тобі за привітання. Ти готовий? Готовий, точно. Сильний. Так, коліся. Маску зняти. А я маю Сару. Бляха муха то капець, то капець, спец, як ми пасували. Я так люблю завжди перший виходити, тому що треба давати інтерв'ю людям, які прийшли з камерами. Окуляри Будраїнка! Вітаю тебе з ним народження. Цей день бажаємо міцного здоров'я, радості, щастя, багато зібних друзів і 100% реалізації твого величезного творчого потенціалу. Будь щасливим у цей день. Кохай і будь коханим. Я ледве підняв той кошик і хочу вам сказати так. Від всієї команди «Дзідзьо» і від всієї публіки «Палацу спорту» ми хочемо вам сказати дякую і так. Мама! Дзідзьо! Моя любов, моя любов, how we love.
це круто. Подивіться, яка крута робота. Подивіться. Що забудеш? Ціно. Ми пукнули на всю Україну. Але голосно. Вітя, пукати не можна в полі, треба в ліфті.